Наслідки обстрілу Запоріжжя, збільшення штурмів на фронті і суд над окупантом. Про це та інше у підсумках Суспільного. 10 людей, серед яких півторарічний хлопчик, загинули. Понад 40 дістали поранень. Такі наслідки ворожої атаки на Запоріжжя 7 листопада. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти завдали по місту і району 6 авіаударів. Пошкоджена онколікарня та понад 130 будинків. Також частково зруйнована 4-поверхівка. 15 поранених внаслідок ворожого обстрілу залишаються у лікарнях. У важкому стані 5-річний хлопчик. Йому зробили операцію, він на апараті штучної вентиляції легень. Стан ще 4 людей, в тому числі 2 медпрацівників онкоцентру. Лікарі оцінюють як тяжкий. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Окупанти почали використовувати так звану тактику просочування на запорізькому напрямку. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, аби розвідати наші слабкі місця, вони намагаються заходити малими групами по 1-2 людини, закріпитися і рухатися далі вглиб українських позицій. Великі гаксакоптери «Вампір» передали бійцям на запорізький напрямок. Про це повідомив начальник запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, дрони здатні переносити подарунки вагою до 15 кілограмів. Також вони додатково обладнані нічною камерою. Підіймаються на 400 метрів над землею і прискорюються до 80 кілометрів за годину. Тримання під вартою на 60 днів. Заводський суд Запоріжжя подовжив запобіжний захід військовослужбовцю РФ Дмитру Курашову. За даними слідства, він тричі посілив з автомата в українського військового, який вийшов з бліндажа з піднятими руками та встав на коліна. Це було поблизу Приютного Запорізької області. За порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, йому загрожує довічне ув'язнення. Колишній секретар міськради Анатолій Куртєв намагається поновитися на посаді. Справу знову розглядатимуть в Запорізькому окружному адміністративному суді. Засідання призначено на 12 листопада. Нагадаю, 28 травня Куртєв звернувся з позовом до міської ради, в якому вимагав скасувати рішення про дострокове припинення його повноважень та поновити на посаді. Справу почали розглядати у суді в червні та згодом надали час сторонам для примирення. Втім, 21 жовтня суд ухвалив рішення поновити провадження у справі, адже строк, що був наданий для примирення, закінчився. Фонд держмайна вчергове виставив акції Запорізького алюмінієвого комбінату на продаж. Відповідний аукціон на ProZorro.Sale з'явився 16 жовтня. Стартова ціна – 151,8 мільйона гривень. Нагадаю, на попередніх торгах 4 жовтня за правилами аукціону фонд держмайна намагався провести приватизацію підприємства за вдвічі меншу стартову ціну – майже 76 мільйонів гривень. Однак і тоді продаж було скасовано через відсутність покупців. Привласнили 7 квартир. У Запоріжжі повідомлено про підозру 4 місцевим мешканцям. За даними обласної прокуратури, з 2019 року ріелторка, її чоловік та 2 їхніх знайомих розробили схему незаконного заволодіння квартирами. Спочатку вони підшукували нерухомість, власники якої померли, потім із використанням підроблених документів її переоформлювали та продавали. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.